У середу надвечір Кривий Ріг поринув у суцільну темряву. Аби уникнути заторів та аварійних ситуацій через непрацюючі світлофори, на проблемних ділянках автодоріг патрульні здійснювали ручне регулювання. В умовах відсутності електроенергії знаки, розмітка та світлофори втратили пріоритетність. Більше двох діб 160 працівників патрульної поліції щозміни виходять на дорогу, аби попередити транспортний колапс. Під час блекауту інспектори полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг несли службу у посиленому режимі. На блокпостах, дорогах міста слідкували за дотриманням громадської безпеки, опрацьовували виклики, перевіряли підозрілих осіб, притягали до відповідальності недобросовісних водіїв, які все ж таки наважили сісти за кермо нетверезими. Також поліцейські допомагали громадянам у питаннях, з якими вони звертались до інспекторів. Наші патрульні забезпечували і на сьогодні продовжують регулювання дорожнього руху. Ті, хто має власний транспорт, вишикувались у черги на автозаправках. У п'ятницю вранці електротранспорт виїхав на звичні маршрути. Тому більшість городян пересувались маршрутним таксі. Мною було отримано повідомлення від центрального диспетчера підприємства, що водночас було припинено живлення усіх наших тягових підстанцій 22, які надають живлення для руху тролейбусів. В лінії на той момент було 76 тролейбусів на всіх маршрутах. Весь час, поки знеструмені тролейбуси стояли на узбіччі, водії не полишили своїх робочих місць, аж доки машини не відбуксували в депо. Поки існувало зв'язок по телефонах, по мобільному зв'язку, були зібрані всі необхідні спеціалісти та був розроблений алгоритм дій, та з 16-ї години вечора ми вже трьома автомобілями, які є на підприємстві, вантажними, організували доставку, буксировку тролейбусів по своїм депо. З допомогою ліхтарів і всього іншого ми виставляли тролейбуси на площадках депо, і спеціалісти знаходились на роботі. Закінчили ми цю роботу по доставці тролейбусів в депо сьогодні уночі 25 числа. У п'ятницю вранці електротранспорт виїхав на звичні маршрути, та енергетична криза не минула. Тож близько 15-ї начальник військової адміністрації міста екстрено закликав криворіжців перепланувати маршрут додому. Щойно прийшла відна від «Укренерго» відключити всі підстанції тролейбуса, трамваю та швидкісного трамвая для того, щоб не відключати котельні та насосні. У найближчі півгодини буде повністю зупинено весь електротранспорт у місті. Прошу керівників підприємств почати відпускати людей раніше, щоб знизити навантаження на робоче перевезення. Михайло Бистров, Вадим Діденко, Олексій Правицький, Микита Шевченко. Цей день.